Всі ви ідеально знаєте, як закінчилась гра Hello Neighbor. Але що происходило раніше до всіх цих событій? Без 20 хвилин опівдні. Діана Пітерсон готує обід. Теодор Пітерсон розмовляє по телефону. Діти Теодора, Арон та Майя грають у хованки. Вони настільки загралися, що почали уявляти навколо себе саванну. Арон у ролі тигра, його сестра у ролі туристки. Її завдання – зібрати всіх іграшкових тварин до кошика, перш ніж тигр спіймає туристку. Їй стане перешкодою великий грифон, який зватиме брата, поки ви у нього на увазі. Коли година показує опівдні, їх мама кличе обідати. За обідом діти міняються ложками. Цього разу діти грають у грабіжники поліцейські, тоді поки батьки поїхали, представляючи навколо себе велике місто. Арон у ролі поліцейського ловить сестру у ролі злодюжки і дає їй відігратися. Її завдання – знайти мішки з грошима і закинути в кошик, їй заважатимуть картонні люди. Коли годинник показує опівдні, Арон і Майя помічають, що їх ніхто не кличе їсти і вирішують заглянути на кухню. На кухні нікого нема. Їх це починає трохи турбувати. Пів-пів-пів. Арон намагається дозвонитися до батьків, але нічого не виходить. Майя починає нудьгувати, а Арон пропонує пограти в пожежних, де Майя буде в ролі пожежника, а її брат в ролі пожежі. Коли годинник показує опівдні, а ребята майже перестали грати, до будинку входить їх засмучений батько з сумкою дружини в руці. Діти розуміють, що їхній батько потрапив в аварію, в якій втратив свою дружину, і для співжиття обіймають батька. Потім вони всі сідають обідати. Настрій у всіх засмучений. Глибокий вечір. Майя виходить з кухні і бачить засмученого батька, що дивиться телевізор. Вона вирішує подивитися, що з її братом. Арон після випадку з їхньою мамою почав психувати і поводитися неадекватно. Майя намагається його підбадьорити, але нічого не виходить. Арон вигадує гру, в якій він у ролі могильника, а його сестра – зомбі.
Після того, як Майя все зібрала, Арон ще не зрозумів, що гра закінчилася, і почав стріляти у свою сестру з іграшкової рушниці. Тут у кімнату заходить їхній батько і просить піти до столу вечеряти. За столом Арон починає гробити Майї, закінчується розбивання тарілкою, і батько його виганяє. Він бере ляльку Майї і тікає. Майя заходить у дитячу кімнату і бачить, як Арон забився під ковдру та плаче, тримаючи в руці ляльку. Майя намагається забрати в нього ляльку, але Арон вирішив знову зіграти у хованки. Але цього разу водитиме його сестра. Ам. Бім. Пум. Пім. Пам. Через кілька хвилин Майя підіймається на дах будинку та знаходить свою ляльку. Тут ззаду підходить Арон і збиває з її рук ляльку. Ну а далі ви і самі знаєте, що случилось. Теодор Пітерсон знаходить труп своєї дочки та закапує її на задньому дворі будинку. І на цьому гра закінчується. І появляються тітри.